Доброго ранку. Ми з України. Де ми знаходимось? Ну, так, щоб зрозуміти, це місто після Херсону у всіх на устах. Ось ми на його околицях. Холодно. Вночі мінус 10, день трошки тепліше, десь 3. До орків. Близько, ото упнули. Видно, назброєним оком, як пристосовуємося до зимових умов. Ну, тут умови райські. Є де зігрітися, підігріти чай, їжу. Так буває не скрізь, на попередній позиції було просто голе поле і два окопа. Ми там облаштовували свої позиції, ось тільки облаштували, прийшов наказ перейти. Ну, бачите, пощастило. Як гріємось? Як і всі люди, ну як, вдягаємось краще, головне, щоб ноги були в теплі. Бажано і руки, з руками складніше. Щодо забезпечення одягом, ну не знаю, як у кого. У нас це супер, є, все видали, взуття зимове, ушлати, шапки, ну все від шкарпеток до рукавиць. Можливо, в інших частинах по-іншому. Гріємось волонтерськими буржуйками, але єдине прохання до волонтерів, подивіться в інтернеті, як правильно зробити буржуйку, щоб вона не чаділа, бо половина буржуйок, на жаль, просто непридатні для використання в тих умовах, які ми є, тобто в підвалах. О, закипіла моя какао. Чи то гарячий шоколад, але щось таке. Головне, що гаряче. Дякуючи волонтерам, маємо тепловізори, дрони. Класний дрон. Він вже працює. І відстежує позиції гадів. Ну, що ще сказати. Всім привіт, хто мене знає. Все буде добре, все буде Україна. Вибачте, що недовго, холодно. Ну і бахкають, бачите. То міномет, то танчик. Але поки що не влучно.